Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Його назвали напруженим, складним і найгіршим за останні роки, але все-таки прийняли міські обранці, затвердили бюджет Рівного на 2012 рік. Загалом видатки кошторису склали майже 757 мільйонів гривень. Ці гроші розділили поміж усіма сферами життя міста. Освітянам, спортсменам, медикам та іншим дісталось лише на найнеобхідніше. Зробити щось більше не дозволив брак грошей. Уряд недофінансував місто на 33 мільйони, а тому їх доведеться віддати з власної казни. Така ситуація з бюджетом складається не вперше. Торік держава не додала місту 27 мільйонів. Цього разу і того гірше – 33. Перекрити недостачу Рівне має зі своєї кишені. А це означає, що гроші на ремонт доріг, дахів, ліфтів та лікарень мають піти на зарплати бюджетникам. Як не крути, ми свої гроші віддаємо на те, що не повинні віддавати. Якби нам не прийшлося перекривати ці делеговані повноваження, я вас запевняю, більшість цих, що піднімали питань депутати, були б виконані. Найбільше це освіта. Найбільше б'є нас освіта. І це найчутливіше. Бо я ж прекрасно розумію, що вчителі заробляють копійки, і ми мусимо віддавати дахи, то все, що мали б робити, віддамо на заробітну плату. Перекинемо з кошика в кошик. До бюджету, по суті, претензії в опозиціонерів. Вони проти передплати за гроші міста комунальної газети «7 днів» пенсіонерам та інвалідам. Та називають марнотратством виділення сотень тисяч гривень на продовження оновлення паркана у центрі Рівного та на реконструкцію входу на молодіжне кладовище. Навіщо в цей складний рік, наприклад, фінансувати цвинтарі нашого міста? Навіщо в цей складний рік фінансувати дороги там, де цього не потрібно робити, а є інші об'єкти, куди потрібно дійсно вкласти ці гроші? Першочергово це повинна бути соціальна сфера. На другому місці це повинен бути спорт і лікарні. Обладнання все знаходиться в катастрофічному стані. Опозиція просить кілька днів на доопрацювання головного кошторису, але депутати не погоджуються. Своїм голосуванням вони затверджують бюджет 2012 зі сподіваннями на дофінансування зі столиці. Той обсяг, який недофінансований, він дійсно нівелює роботу органів місцевого самоврядування. Нам необхідно дійсно виходити на Верховну Раду, звертатися до наших законодавців із пропозиціями щодо дійсно підтримки місцевого самоврядування. На фінансову підтримку від держави сподівається і керманич Рівного. Володимир Хомко чекатиме перегляду бюджету країни у квітні, а відтак на нові субвенції місту, аби рівняни не відчули нестачу грошей у своїх гаманцях. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Завтра у п'ятницю з 6 січня об 11 годині у сесійній залі Рівненської міської ради голова Рівного Володимир Хомко відзвітує про зроблене впродовж минулого року перед територіальною громадою міста. Різдвяним подарунком для жителів Залужжя Дубенського району стала газифікація їхнього села. Незважаючи на те, що підведення газопроводу до цього населеного пункту люди вклали власні гроші, чекати, доки в оселях запалає голубий вогник, їм довелося 6 років. Пуск газу у Залужжі урочисто відбувся лише у переддень Різдва нового 2012 року. Нині у Залужжі із 40 будинків уже 18 підключено до газового опалення. На це мешканці села чекали з 2006 року. З кожної хати здавали по 2 тисячі гривень, проте результату не було. Нині тут свято. Що в нашому селі сьогодні маленьке чудо, тому що, не кривлячи душею, можна сказати, що багато людей в цьому селі вже перестали вірити в те, що коли-небудь буде в домівках газ. Але виявляється, що все-таки на нашій українській землі не перевелися такі люди, які не тільки говорять слова, а і виконують їх. 235 тисяч гривень з обласного бюджету було виділено на те, аби нарешті пустити блакитне паливо у домівки залужжян. Інтереси села відстоював голова Дубенської райдержадміністрації, депутат Рівненської обласної ради Данило Корилкевич. Його вміння відстоювати інтереси територіальної громади, це потрібно відчути і потрібно повчитись. Я знаю, як голова обласної ради і як голові обласної державної адміністрації, він по суті справи щоденно не тільки піднімав це питання, але й відстоював це питання. Пустити газ і запалити цей газ. Відстояному і вирішеному питанню пуску газу жителі села не натішаться. Кажуть, таки повірили, що цивілізоване життя і для них стало реальністю. Буде в нас тепло, не треба ні дров, ні брикету, а газ стоїть тепло і готовити раз-два. Не треба ж плиту палити,
А тепленько, гарненько, чистенько. Наразі газифіковано 88% населених пунктів Рівненської області. На Дубенщині ж залишилось всього 2 села без газу. Ганна Хіночик, Олександр Дмитрук. З Дубну для інформаційної програми «День». Чи стане у цьому році земля товаром, та як захистити своє право на земельний наділ? Про це йтиме мова сьогодні у програмі «Громадська приймальня». Вона вийде в ефір на каналі РТБ о 20.15. Про права землевласників та проблеми, що виникають при оформленні державних актів, розповість начальник головного управління Держкомзему у Рівненській області Світлана Богатарчук-Кривко. Якщо у вас є запитання, пов'язані із землею, ви можете долучитись до участі у програмі, зателефонувавши за номером 230016. Поки що рівненський ПДМ не матиме свого автобуса. Про це сьогодні вихованцям палазу повідомив керманич міста Володимир Хомко у рамках традиційної щорічної зустрічі звіту. Такий транспорт казна обласного центру поки дозволити собі не може, тож іншого виходу, аніж винаймати автобус на поїздки, немає. У рамках зустрічі юнаки та дівчата ставили меру свої запитання, і майже усі вони були далеко не дитячими. Молодь цікавило, чи реально в місті зробити організований вивіз особливо небезпечних побутових відходів, як от, наприклад, лампочок чи батарейок. У відповідь Володимир Хомко навіть пообіцяв провести експеримент і пустити у місті машину, яка збиратиме у дворах таке сміття, аби побачити, чи готові до цього самі рівняни. Крім того, учні дорікнули очільнику міста про стан лебединки, мовляв, обіцяли, але до ладу так і не довели, на що той резюмував. Якщо дозволять фінансові можливості, то вже цього року рівняни озером будуть приємно вражені. А ще молодь цікавило питання перспективи великих підприємств Рівного. Зараз ми знаємо, що мало заводів в нашому місті не працюють, або працюють по дуже маленькій потужності. Це, наприклад, радіозавод чи завод високовольтної апаратури. Хотіли би попитати, чи щось влада робить для того, щоб залучати, можливо, інвесторів іноземних, адже це наші місця, майбутнє наше, зараз теперішні наших батьків, і також це податки до бюджету. Високовольтний завод працює на повну потужність, там немає проблем. Там російський інвестор дуже давно. І завдяки тому, що він російський, є і збут, товари так інше. Радіозавод перспективи поки що не бачу з об'єктивних причин. Поки не прийде повна його перекупка потенційним інвестором. Легше збудувати новий завод в полі, ніж пристосувати той радіозавод до того, щоб він щось пристойне робив. Всі комунікації, побудовані за радянський час, все тече, все ненадійне і так інше. Побільше риби, м'яса, фруктів та овочів бажають бачити у раціоні своїх дітей батьки-вихованців дитсадків Рівного. Це з'ясувалось після опитування, проведеного міськими освітянами. За ним же визначили і рейтинг дошкільних закладів. Безумовним лідером став 51-й, а аутсайдером – 57-й дитсадок. Тему продовжить Вікторія Катеринчик. Сніданок було рагу овочеве, батон з маслом, чай. На обід суп помідоровий. Колбаски рибні з картопляним пюре, салат, на вечерю суп, молочний рисовий чай, булочка і батон з маслом. Таке меню нині мали вихованці 56-го рівненського дитячого садочка. Тут кухарі розповідають, щодня намагаються урізноманітнювати раціон малюків, аби тим не набридали страви. Те, чим годують дошкільнят, до вподоби батькам вихованців. Так, за результатами опитування, проведеним управління освіти, 99% батьків задоволені дитячим харчуванням. Ми провели процедуру дуже спрощену, було всього лише три питання. В першу чергу, ця інформація – важливий імпульс для подальшої роботи медичних сестер в першу чергу. Всю відповідальність, згідно інструкції організації харчування в дошкільних навчальних закладах, несуть медичні сестри. Загалом в опитуванні взяло більше 2000 батьків. І якщо раціоном переважна більшість з них задоволена, все ж ряд пропозицій таки назбирали. Пропозиції були збільшити кількість м'яса, більше риби, фруктів, збільшення кількості і збільшення кількості овочів. Однак, чи з'являться найближчим часом у меню рекомендовані продукти, гарантувати не можуть. Адже вартість дітодня, яка нині складає 16 гривень, була закладена ще у позаминулому році. Відтак, дотримуватись норм харчування на 100% не в змозі. Що стосується останніх трьох місяців, то ви бачите, як підскочили ціни вверх. І, звичайно, що вартість дітодня була недостатня для того, щоб повністю виконувати 100% всі норми харчування. Особливо це якраз і стосується, в першу чергу, соків і фруктів. Втім, освітяни надії не втрачають. Сподіваються, що вже найближчим часом ситуація зміниться. Коли тендери відбудуться, то щоб результатом прийняття
і підписання договорів було те, щоб все-таки поставка продуктів до шкільних закладів була на вищому рівні, ніж це було раніше. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». З перевіркою у кожну церкву напередодні різдвяних богослужінь інспектори обласного управління Держтехнобезпеки контролюють, аби у храмах були справні вогнегасники, а евакуаційні виходи не були замкнені на ключ. Пояснення таким заходом просте. Під час масових богослужінь, коли у церквах багато прихожан і запалених свічок, можливі загоряння. Тому, аби їх не допустити, фахівці намагаються побувати у кожній культовій споруді та проінструктувати священиків. Інструктажі для священиків у рівненських церквах та будинках молитви розповідають, як у різдвяні свята не допустити загорянь чи пожежі. Церкву Петра і Павла на Басовому куті побудували 5 років тому. Жодних неприємних випадків досі у храмі не було, розповідають священники. Усе завдяки пильності та дотриманню правил пожежної безпеки. У церкві є вогнегасники, а біля свічок на поготові завжди є люди, які слідкують, аби нічого не зайнялось. Біля кожного підсвічника в нас стоїть старша людина, яка відповідальна за те. Вона наглядає, як горять свічки, в який час дозволити, не дозволити, наприклад, там бути дитині близько. Забезпечені вогнегасниками і у центральному храмі Рівного. Вони повинні бути справні та вчасно заряджені, кажуть інспектори управління Держтехногенбезпеки. З початку січня, а особливо напередодні масових богослужінь, вони розпочали перевірки культових закладів з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій у храмах області. Люди, діти у шубах, у ризницях, і вони, якщо підходять до посвідчення, то ми стараємося, тут хто є відповідальний, він говорить, що близько, якщо вже є такі нарукавники, дійсно, що загораче, то вже тоді свічку дають для цієї людини, і вона сама ставить свічку і тушить свічку. З такими візитами інспектори прийдуть в усі церкви та будинки молитви в обласному центрі, а їх у місті 30. Окрім того, що перевірятимуть доступність до евакуаційних виходів та наявність вогнегасників, звертатимуть увагу священнослужителів і на справність електромереж, а також обробку дерев'яних конструкцій вогнезахисним розчином. Особливо, кажуть, у церкві варто бути обережними біля відкритого вогню. Звертається увага на справність електромережі, щоб не було тимчасове прокладання електромереж. Також перевіряється на достатнє забезпечення приміщень храмів первинними засобами пожежогасіння, тобто справними вогнегасниками, які повинні бути перезаряджені. Також настоятелям храмів наголошується на тому, щоб при здійсненні святкових богослужінь звертали увагу на безпечне користування відкритим вогнем. У двох церквах, де вже побували перевіряючи, суттєвих порушень не виявили. Інспектори ще раз нагадали про пожежну безпеку та роздали пам'ятки, згадуючи про сумну статистику. За останні 5 років вогонь охопив 3 церкви. За останні 5 років в області у нас виникло 3 пожежі в культових закладах. Основними причинами їх були це необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при монтажі пічного опалення. Та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні електроустановок. Перевірки культових споруд триватимуть до 20 січня, а в березні інспектори ще раз оглядатимуть церкви вже напередодні пасхальних свят. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День». І на цьому у мене все. Наступний інформаційний випуск стартує о 22 годині. Про що у ньому йтиметься далі коротко. Його назвали напруженим, складним і найгіршим за останні роки, але все-таки прийняли. Міські обранці затвердили бюджет Рівного на 2012 рік. ЖКП «Західне» зробило подарунки тим, хто вчасно розраховується за квартплату. Усі отримали солодкі подарунки, а 45 рівнянам списали квартирну плату за 1 місяць. Урізноманітнити раціон дошкільного харчування, збільшивши кількість риби, м'яса, фруктів та овочів. Такі результати опитування, проведеного міським управлінням освіти, оприлюднили для керівників дитсадочків. Пожежною безпекою кожну церкву. Напередодні різдвяних богослужінь у храмах області інспектори перевіряють наявність вогнегасників, справність електромереж та евакуаційні виходи. Ще більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора і святкового настрою. Побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.